Це до творчості. Що важливо в цьому? Я кажу, що дуже добре робити по велінню серця. От у мене була перерва більше півроку, я взагалі не робила прикраси, мене це не було внутрішньої якоїсь бажання. От, і пройшло півроку, і є мотивація, є стимул, і робиться. Не можна робити просто так, треба робити, коли тобі хочеться від душі. І, власне, який проєкт тебе надихнув повернутися назад до прикрас з дерева? Останній проєкт був 15 червня, якраз перед обновою. Ми знімали з Веданою, з Венегорською, вона була ідейним таким надихачем. Ми знімали такий дикий проєкт, називався «Я матерія». Це було 6 жінок в різних образах, диких, в лісі. І вони так мене надихнули на якісь такі внутрішні, потужні, шок, ресурс. І я почала робити прикраси після того активно, не знаю. От є таке, що люди заряджають, обставини заряджають, не знаю, природа заряджає, багато що заряджає. Просто головне робити це тоді, коли тебе заряджає, а не тоді, коли надо. Представтеся, будь ласка. Я Мурашенко, я фотограф, майстер прикрас, психолог. Досить регалій, мабуть. Дякую.